Україна в одній восьмій турніру Євро-2020. Доля нашої збірної вирішувалася до останніх секунд групового етапу. Це вперше в історії синьо-жовті виходять у плей-офф чемпіонату. Утім, ця подія викликала бурхливу реакцію у соцмережах. Долучилися навіть дипломати Швеції і Польщі. Більше розкаже Олександр Васильченко. Не на полі, а в готелі перед телевізором. Так футболісти збірної України реагують на свій вихід в 1/8 фінальної стадії Євро-2020. Учорашня перемога шведів над поляками буквально на руках занесла нашу збірну до плей-офф. До останнього доля синьо-жовтих була під великим питанням. А коли стало зрозуміло, що ми граємо далі, соціальні мережі вибухнули кумедними мемами про те, як шведи, поляки, іспанці і словаки тягнули нас в 1/8. Одним із перших на вихід у фінальну частину підопічних Андрія Шевченка відреагував посол Швеції в Україні Тобіас Тіберг. Він пожартував з того, як збірна його країни подарувала українцям шанс грати далі. Мемом на ситуацію відреагував і посол Польщі Бартош Цихоцький. Підписавши світлину, посміхаємося по-польськи. Перепало й головному тренеру українців Андрію Шевченку. Шведы, давайте, как, шведы втянули нас в 1/8, а теперь, уважаемые шведы, втяните нас в 1/4. То есть возьмите нам и проиграйте, да, это главная шутка, наверное, по этому поводу. И в цьому весь драматизм ситуации, пояснюють футбольные эксперты, адже суперником у наступной игры будут саме шведы. И перемогти их синьо-жовтым под силу. Возможно, поражение от Австрии даже пошло нам на пользу, ну, с точки зрения турнирной ситуации. Потому что, как ни крути, Швеция выглядит более удобоваримым соперником, чем сборная Италии. Если никакие уроки не будут извлечены, если не будет проделана жесточайшая работа над ошибками, и если игроки и тренеры не осознают, какой роскошный и в чем-то незаслуженный шанс им подворачивается, ну, тогда у нас нет шанса. На самом деле, что же касается мастерства, то я достаточно высокого мнения о нашей сборной. Я по-прежнему считаю, что она выступила пока на этом чемпионате гораздо ниже своих возможностей. Продемонструвати свої здібності українській збірні доведеться вже 29 червня британському Глазго. Якщо здолають суперника, гратимуть проти переможців Німеччина-Англія. Олександр Васильченко, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер».